я группу не заброшу, мне дается общее число просмотров. Хорошо, на кого это рассчитано? Да, телезадание. Да. На кого? И каким образом будут привлекаться? В одному місці, навіть для тих, хто активних дописуючих буде, в одному місці з усіх, з усього передивитися реакцію і коментарі, тому що буває в одній групі одне пишуть, а в іншій зовсім інше з даного питання, то дійсно для того ж самого дописувача автора було б дуже цікаво передивитися. Якщо я розумію, що YouTube – це серйозно і надовго, на сколько этот проект рассчитан?